Дорогу національного значення Львів-Самбір-Ужгород відновлюють у межах програми президента України Володимира Зеленського. Велике будівництво, повідомляє Мирослав Білецький. Неподалік села Кам'янець підрядник проводить укріплюючі роботи, монтуючи габіонну підпірну стінку. На дорожньому полотні провели підготовчі роботи до встановлення щебенево-мастикового асфальтобетону. На цьому ж відрізку автошляху вже провели комплекс додаткових робіт, які покликані розширити дорогу. У селі Ужок підрядник завершує будівництво підпірної стінки та влаштовує тротуари. Саме з Ужка, який розмістився над Ужицьким перевалом, починається Закарпатська область. На його території є три джерела мінеральної води, що охороняються. Одне із них носило назву Геракулове. За легендами, вода звідти дарувала людям силу, якою славився античний герой. Скульптура Геракла, яка зараз прикрашає двір Ужгородського замку, колись знаходилася саме там.